Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко, сурдоперекладач Надія Куцовська. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі протестували представники закладів громадського харчування. Що вимагали? Три райони замість 17 буде на Тернопільщині. Верховна Рада проголосувала за перерозподіл районів. Рієлтори Тернопільщини вимагали не голосувати за законопроєкт, який заборонятиме людям самостійно продавати нерухомість. 10 кілометрів на велосипедах навколо Тернопільського ставу. Вперше під час карантину в місті відбулася велопрогулянка. Представники 27 закладів громадського харчування вийшли на акцію протесту в Тернополі. Про це повідомив представник Тернопільського об'єднання рестораторів Тарас Ковальчук. За його словами, вимагали дозволити їм працювати за тими ж графіками роботи, за якими вони працювали до карантину. Зараз, після 23-ї години, заклади зачиняють, через це підприємці зазнають збитків і не мають грошей на зарплату працівника. Тарас Ковальчук каже, участь в акції біля облдержадміністрації взяли близько 70 осіб, як це було. Дивіться. О 10-й ранку учасники акції протесту зібралися на вулиці Грушевська біля облдержадміністрації. Ведуча культурних програм Ірен, яка свого прізвища не називає, каже, через карантинні обмеження в закладах громадського харчування залишилася без роботи. Ми дотримуємося всіх санітарних норм, які нам сказав МОЗ. У нас обмеження по людях, у нас всюди стоять санітайзери, але працювати нам не дають. Ми просто хочемо працювати. Долучився до акції Денис Коростій. Хлопець працює офіціантом в одному із закладів Тернополя. Я не бачу логіки в закриванні закладів після 11-ї години, так ніби коронавірус до 11-ї спить, після 11-ї просинається. В основному люди, які приходять до 11-ї, вони вже сидять і до ранку, і інакше не приходять. Ми просимо дозволити нам вже працювати нормально. Скільки можна терпіти це? Щоб нас почули, врешті-решт. Представник об'єднання рестораторів Тарас Ковальчук каже, від об'єднання рестораторів написали звернення до міської та обласної влад ще 30 червня, коли роботу ресторанів заборонили після 22-ї години. Міська рада нас послухала, але, на жаль, обласний штаб позавчора прийняв рішення з обмеженням до 23:00. При тому, що в Києві працюють нічні клуби, працюють ресторани, і ми маємо класичний випадок подвійних стандартів, проти якого ми протестуємо і вимагаємо збереження в Україні робочих місць, щоб наші люди зараз не поїхали за кордон і дали можливість нам працювати після 23:00. Після акції учасники протесту зустрілися з першим заступником голови облдержадміністрації Ігорем Дем'янчуком. За результатами цієї зустрічі буде підготовлено певне звернення як до головного санітарного лікаря, так до інших, до Державної комісії надзвичайних ситуацій, про роз'яснення дії цієї постанови і доцільності включення цих закладів в перелік тих, які підлягають закриттю в період з 23-ї години до 7-ї години. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев каже, чому під час карантину діє обмеження роботи кафе, ресторанів та нічних клубів до 23-ї години. В нічний час в закладах, які працюють в цей період, навряд чи хтось гарантує дотримання вимог, а саме дотримання соціальної дистанції. Ми знаємо, що таке робота закладів дозвілля, правда? Це танці, це тісне спілкування. А я нагадаю, що таке тісний контакт при ковіді. Це спілкування без засобів захисту протягом 15 хвилин на відстані менше півтора метра. Все, це тісний контакт і це умови найбільш сприятливі для передачі ковіду. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Порушень карантинних вимог та громадського порядку під час акції протесту не зафіксували. Про це розповів представник відділу комунікації міського відділення поліції Сергій Вишовський. За його словами, на акції було 25 правоохоронців. Така ж акція вчора відбулася у Кременці. Власники та працівники трьох кафе і нічного клубу перекрили дорогу в місті на 5 хвилин. Участь у протесті там взяли близько 30 людей. Нагадаю, 14 липня Кабмін вніс зміни до карантинних вимог і заборонив
заборонив роботу закладів громадського харчування та нічних клубів після 23 і до 7 години ранку. Таке ж рішення прийняли 15 липня на засіданні обласної комісії з питань техноекологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розповів перший заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук. 35 людей на Тернопільщині одужали від коронавірусу. Це дані за добу на 13 випадків більше, ніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, підтвердили коронавірус в області у 22 людей. Це на 22 випадки більше, ніж учора. З них 10 у Тернополі. По двоє людей захворіли у Бережанському, Бучацькому, Гусятинському і Підволочиському районах. І по одному випадку зафіксували у Монастирицькому, Тернопільському, Збариському і Теребовлянському районах. Летальних випадків за добу не реєстрували, каже Володимир Паничев. Захворюваність подобова свідчить про нестабільність епідемічної ситуації, що рівні захворюваності схильні до коливання протягом певного періоду спостереження. Інтенсивний показник захворюваності складає 226,2 випадки при середньоукраїнському 134,8. Я пояснюю, що це таке. Для оцінки рівня захворюваності, а отже і інтенсивності епідемічного процесу на різних територіях використовується так званий показник з розрахунку на 100 тисяч. Навіщо це робиться? Порівняємо за кількістю населення Львівську область і нашу область. Кількість населення в Львівській області наближається до 3 мільйонів, кількість населення в Тернопільській області – близько мільйона. Природно, що в абсолютних цифрах кількість випадків ковіду буде більша при однаковій інтенсивності захворюваності у Львівській області, аніж в Тернопільській. Але, щоб оцінити істинні показники, треба порахувати, а що би було, коли б, наприклад, в Тернопільській області теж було населення в 3 мільйони, або навпаки. І тоді використовується показник з розрахунку на 100 тисяч. І мушу зауважити, що обласний показник з розрахунку на 100 тисяч майже вдвічі вищий, аніж в Україні. За словами епідеміолога, загалом в області зареєстрували 2358 випадків коронавірусу, з них 1504 людини вже одужали, померли через ускладнення. 34 людини, каже Володимир Паничев. Три райони замість 17 буде на Тернопільщині. Це Чортківський, Кременецький і Тернопільський. Такий проєкт постанови про утворення та ліквідацію районів в Україні сьогодні ухвалила Верховна Рада. За це проголосували 238 народних обранців. Зокрема, від Тернопільщини за проєкт постанови проголосували 5 депутатів. Це Ігор Васильєв, Володимир Гевко та Іван Калаур від фракції «Слуги народу», Микола Люшняк від депутатської групи «Довіра» та Іван Чайківський від партії «За майбутнє». Людмила Марченко від «Слуги народу» утрималася, Андрій Богданець від цієї ж фракції не голосував. На екрані ви бачите цих три райони. Згідно із новим поділом, найбільшим за кількістю населення буде Тернопільський – 566 900 людей. До цього району увійшли 25 громад, зокрема Залозецька ОТГ, яка за попередніми варіантами формування районів мала увійти до Кременецького району. І найменшим за населенням буде Кременецький район – 144 700 людей. До цього району увійшли 8 громад. Нагадаю, 17 червня 200 жителів Залозецької громади Зборівського району зібрали віче і виступили проти приєднання до Кременецького району. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак каже, укрупнення районів не вплине на надання адміністративних послуг громадянам. Більшість із них надаватимуть на рівні громад, а не районів. Є багато страшилок про те, що люди будуть там їздити з якимись довідками за 200 чи за 150 кілометрів центр району, цього не буде. Тобто основна ідея полягає і в тому, завершення децентралізації, це максимально понизити, передати на базовий рівень всі послуги, які надаються мешканцям України. І координатор, скажімо, префект чи урядник, як він буде називатися, буде виключно координувати діяльність органів центральної виконавчої влади на території району. То основні послуги будуть надаватися на території
чи з силами громади, органу місцевого самоврядування базового рівня, а є буде частина послуг, яка буде передана обласному рівню. Тобто, а в Тернопіль прийдеться їздити всім, якщо треба буде, там, за якимись виключними послугами в обласний центр. Нагадаю, раніше у Кабміні розглядали два варіанти формування районів на Тернопільщині. Це три райони або чотири. Кабінет міністрів попередньо затвердив три райони – Кременецький, Тернопільський і Чортківський. Обласна держадміністрація пропонувала створити чотири – Кременецький, Бережанський, Тернопільський і Чортківський райони. Загалом в областях України та Автономній Республіці Крим створили 136 районів, до цього їх було 490. Не голосувати за законопроєкт про рієлторську діяльність, який заборонятиме людям самостійно продавати нерухомість, вимагали рієлтори з Тернопільщини. Участь в акції взяли 50 осіб, про це розповів співорганізатор акції Анатолій Венгринович. Що це за законопроєкт, чому рієлтори проти нього та що про це каже юрист? Тарас Бурак розповість. Об 11-й годині учасники акції збираються біля пам'ятника Степану Бандері. Рієлторка Наталія Свистун прийшла на акцію з плакатом «Стоп порушення конституційних прав». Зараз, як ніколи, нам потрібне врегулювання нашої діяльності, але не таким шляхом і не таким способом. Насправді, дуже багато є заперечень і зауважень стосовно прийняття закону 3618, такій редакції, як він зараз є. «Стоп порушення конституційних прав! Ми, рієлтори міста Тернополя, проти монополії на ринку нерухомості. Не мають права заборонити власнику об'єкта нерухомості, тобто не мають права його зобов'язати продавати тільки через агенцію нерухомості. Кожна людина має своє право вибору. Цей закон, він потребує багато, його потрібно повністю міняти, навіть правки йому не допоможуть. Співорганізатор акції Анатолій Венгринович розповів, після подання законопроєкту номер 3618 про рієлторську діяльність до Верховної Ради, рієлтори написали петицію до президента України. Про неприйняття, про зупинку цього законопроекту і вважати його неконституційним. На сьогоднішній день зібрано 6400 підписів. Залишилося 72 дні для голосування. 13 липня є висновок НАЗК про те, що НАЗК виявило корупційні ризики цього закону. Найперше і найголовніше це стосується те, що порушуються конституційні права громадян, учасників ринку нерухомості. Менеджер проєктів ініціативи «Разом проти корупції» Михайло Серебряков законопроєкт номер 3618 про рієлтерську діяльність коментує так. Оця національна база, інформація про об'єкти нерухомості, якою буде володіти і адмініструвати Федерація рієлторів, назвемо її так, це жахливий інструмент, який призведе до оприлюднення інформації про клієнтів і самих рієлторів. Всі рієлтори країни будуть її заручниками. Тільки ті, хто керуватиме цією федерацією і цією базою, будуть мати вигоду в цій ситуації. Питання утримання бази. Звідки гроші беруться? Там не вирішується. За це будемо платити ми з вами. Що з цим робити? Законопроєкт 3618 за жодних умов приймати не потрібно. Правильний крок з боку народних депутатів – відкликати його. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Анатолій Венгринович каже, ця акція всеукраїнська. У Тернополі вона тривала 30 хвилин. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, під час протесту порушень громадського порядку і карантинних вимог не було. За словами Анатолія Венгриновича, законопроєкт номер 3618 про рієлторську діяльність зареєстрували 9 червня. 26 червня він прийшов в комітет і 1 липня законопроєкт зареєстрували для розгляду у першому читанні. На Тернопільщині останнє зовнішнє незалежне оцінювання з хімії відбулося без порушень. Тестування складали 288 абітурієнтів, не прийшли на нього 80 осіб, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шенюк. За його словами, складали іспит у двох пунктах, в одному із них у 16-й школі побувала наша знімальна група. 10-та година біля 16-ї школи зібралися учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Одна із них – Віталія Васько. Дівчина, каже, приїхала із села Трибухівці Бучацького району. Віталія Васько розповідає, готувалася до тестування 2 роки. Обрала хімію, бо хоче здобути медичну освіту. Напевне, найбільше до органічної хімії і задачі.
Ну, це трішки проблемно для мене, але сподіваюся, що все буде добре. Температуру абітурієнтам вимірюють лікарка та медсестра. Тестування тривало 3 години, воно складалося із 52 завдань, розповідає один з учасників Максим Бурин. Сам рівень задач набагато тяжчий, в принципі, ніж то, що вчать в школі. Постійно казали, тобто, тримати маски, навіть не можна було знімати, хоча дехати було тяжко, особливо, коли окуляри вони запотівають. А на рахунок того, чи дотримались дистанцію, всі сиділи просто парта за партою, тобто там десь буде, може, метр. Підтримати учасників зовнішнього незалежного оцінювання прийшли їх рідні. Я зустрічаю свою сестру, вона хоче поступати в медичний, я надіюся, що в неї все вийде. Це надія, це мрія перемагати, надіятися, вірити в себе. Справді було нелегко, але я старалася. Багато було малюнків і багато було графіків, що непривично для хімії. Медсестра Світлана Єзерська каже, підвищеної температури у жодного учасника не було. За медичною допомогою ніхто не звертався, обробляли руки, були, як то кажуть, маски. За словами відповідальної за пункт тестування Руслани Базунової, учасників обшукували металодетекторами, порушень не виявили. Разом з уповноваженою особою все заклеїли, поставили печатки. Ми оформили цілий окремий пакет з документами і здали все працівнику поліції під охорону, допоки не приїде кур'єрська служба. Руслана Базунова каже, роботи абітурієнтів перевірятимуть у Вінниці. Як розповів відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання в області Юрій Шенюк, ті, хто зареєструвалися, але не прийшли на тестування з хімії, цього року ще матимуть можливість здати цей іспит. Можливо, хтось сьогодні не зміг побувати на тестуванні з хімії з поважних причин, і він буде мати можливість і шанс впродовж 5 робочих днів зареєструватися на додаткову сесію. Додаткова сесія відбуватиметься з 24 липня до 10 серпня. До речі, переважно в більшості предметів у місті Тернополь. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 16-й школі на тест зі 188 зареєстрованих учасників не прийшли 41 особа, розповіла відповідальна за цей пункт Руслана Базунова. Результати з хімії будуть до 29 липня. Нагадаю, під час основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання на Тернопільщині було 3 порушення. Одне зафіксувала під час незалежного оцінювання з іноземних мов. Тоді в Тернополі абітурієнтка, яка складала тестування з німецької мови, списувала, її роботу анулювали. Ще 2 порушення були під час нос історії України. У Бережанах і Чорткові 2 абітурієнтів користувалися мобільними телефонами. Цьогоріч всеукраїнська проща у Зарваниці відбудеться онлайн. Це пов'язано з пандемією коронавірусу, розповів речник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Олег Харишин. Запрошуємо всіх вірних взяти участь у божественній літургії, яка транслюватиметься наживо з Марійського духовного центру Зарваниця у неділю 19 липня о 9 годині зранку. Цю літургію можна побачити на медіаресурсах Української греко-католицької церкви, а саме живому телебаченню, а також офіційній сторінці Тернопільсько-Зборівської архієпархії, офіційній сторінці Марійського духовного центру, а також у мережі Фейсбук. Минулоріч всеукраїнська проща до Зарваниці відбулася 13 липня. Вона була присвячена 30-річчю виходу з підпілля Української греко-католицької церкви. 17 вересня 1989 року відбулася перша 200-тисячна хода віруючих Львовом. Щорічно на початку липня проводять всеукраїнську та молодіжну прощу, на яку збираються прощани з усіх областей України і з-за кордону. Також протягом року відбуваються професійні прощі, які започатковані з 2002 року, розповів керівник прес-служби отець Олег Харишин. Марійський духовний центр – це одна з найбільших подільських святинь Української греко-католицької церкви. Перша дерев'яна каплиця на місці, де зараз центр, збудована у 1240 році. А, власне, Марійський духовний центр розпочали зводити у 1996 році і відкрили у 2000-му. 20 тернополян взяли участь у велопрогулянці. Вони проїхали навколо Тернопільського ставу близько 10 кілометрів. За словами організаторки велопрогулянки Лесі Голик, такий захід під час карантину в місті організували вперше. Учасники велопрогулянки збираються на набережні ставу біля причалу. 12-річний Костянтин Городиський каже, на велосипеді катається з 5 років. Участь у такій велопрогулянці бере вперше.
Я хочу прийняти участь у велопрогулянці, тому що в мене життя дуже зв'язане з велосипедами. І я хочу спробувати себе в велоспорті. Студентка Яна Богач розповідає, навчилася їздити на велосипеді декілька місяців тому. До велопрогулянки долучилася разом із друзями. Хочемо провести час разом. Для здоров'я дуже корисно. І набагато кращий рух, ніж автобусом і так, тому подібне. Організаторка заходу Леся Голик каже, під час велопрогулянки учасники дотримуються карантинних вимог. Зокрема, їдуть на дистанції 1.5 метра. Дівчина розповіла, для чого організували таку прогулянку. Ми будемо їхати велодоріжками, пішохідними доріжками, без виїзду на проїжджу частину. Мандрівка робиться просто з метою гарно провести час. Не було попереднього зголошення, було лише інформація в інтернеті. Власне, це перша така спроба наша вийти за межі чогось такого типового, а зробити щось більш незвичайне, якесь, не знаю, корисне для здоров'я і на природі. А я думаю, що ми введемо це в практику. Велопрогулянка довкола Тернопільського ставу тривала близько години. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Лесі Голик, такі велопрогулянки будуть проводити раз на 2 тижні у п'ятницю. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.